Вітаю, друзі! Це Джемаат Лайф, я Лариса Волошина і зі мною Олексій Гетьман, військовий експерт. І от ми поговоримо зараз про військовий компонент Криму, про можливість звільнення Криму, як, коли це може статися, і взагалі, що відбувається в Криму, як треба оцінювати те, що відбувається в Криму, всі ці вибухи, всі ці бавовни, як називають їх українці. Що це таке? Це підготовка до звільнення півострова, чи це щось інше? Чи треба сприймати це як якісь військові операції? Вітаю вас, пане Олексію. І от перше питання в мене про Феодосію. Я сама з Феодосії, тому мені абсолютно от прям я бачу, що там відбувається, я знаю ті міста. І от 7 жовтня удар по нафтобазі, він не перший. Вже били по нафтобазі, але зараз воно палає вже яку добу, і вчора там були якісь величезні вибухи. Що, на ваш погляд, це туди прилетіло? Тому що минулого разу, коли це були дрони, такого пожарища на тиждень не було. Ні, це може бути і дрони. Справа в тому, що воно вже коли починає горіти, то загасити її неможливо, вона має вигоріти. Тобто якийсь резервуар, якщо палає, то от поки він повністю не згорить, нема засобів там піною чи ще чимось, піском засипати, ні. Велика пожежа, це означає, що там були доволі серйозні, велика кількість незберігання було паливно-мастильних різноманітних. По кольору диму, по кольору вогню можна навіть вирахувати, що саме горіло. Це для хіміків, для хімічних військ нас. Вони мають проаналізувати. А думаєте, аналізують? Впевнений, що аналізують, бо це не так важко. У них навіть є такі таблички певні. І вони, якщо це професійні військовослужбовці, по цьому фаху, то я спілкувався з... Інколи нас запрошують в той самий Генеральний штаб, збираються не керівники, а керівники по напрямкам, скажімо так. І от були розмови я не пам'ятаю прізвище цього полковника, були розмови про застосування Росією хімічної зброї по наших позиціях. Він роз'яснив, чому це не хімічна зброя, хімічна небезпечна, там є певна класифікація. І слухаючи, що він розповідав, він не хизувався, він просто відповідав на питання, там такий високий професійний рівень, що видно, що людина, як то кажуть, в темі. І по кольору, можна вирахувати навіть по кольору диму, що саме там горить, бо це може бути, простіше кажучи, дізель, це може бути ракетне паливо, і воно горить по-іншому. Чому наступні вибухи? Можна припустити, що щось прилетіло додаткове. Хоча я думаю, що та кількість паливно-мастильних, яка почала горіти, вона, температура навколо збільшувалась, тому що довго палає, воно прогрілося, скажімо так, як від буржуйки великої, і здетонували сусідні. І я думаю, що ще там декілька днів, щонайменше воно буде горіти. Наскільки це важливо і що треба робити далі? Поки що спостерігати, аналізувати. Я впевнений, що в Головному управлінні розвідки є вже приблизний перелік, чого і скільки згоріло. Я думаю, що це не обов'язково оприлюднювати, але як то кажуть, для того, щоб знати, там, я впевнений, ці дані вже є. Там же є один нюанс дуже цікавий, який пов'язаний саме з паливом і саме в Криму. Тому що ми пам'ятаємо, що якраз, до речі, удар по феодосійській нафтобазі стався 7 жовтня, день народження цього російського диктатора. Але ми пам'ятаємо, що за 2 роки до того, якраз приблизно в ті самі дати, коли йшов залізничний состав з паливом, відбувся підрив і пошкодження Кримського мосту, тоді впало 2 прольоти. І росіяни після цього, вони звітували, ми відновили, все чудово, але насправді це не так. Вони, по-перше, знизилася оця можливість, спроможність цієї залізної дороги, а по-друге, вони намагалися не провозити там всі ці паливно-мастильні матеріали, вони боялися. Вони використовували для цього пароми. Ми бачили буквально все літо, вони тонули, деякі з них навіть в порту Новоросійська. Все те, що перевозила паливо. І от зараз російська нафтобаза, це ж не просто база, це наливний термінал, там є свій причал, його свого часу
до речі, добудовував разом з росіянами ще за часів Януковича Курченко. Вони використовували феодосійську нафтобазу. Це так дуже теж співпало. Знаєте, Росія готується до захоплення Криму. Під час ще до Майдану і в період Майдану українська розвідка, про що нам доповідали на суді по Януковичу, були ж ці звіти української розвідки, де прямо чітко проговорювалося, як Росія, розвідники доповідали президентові, бо він був людиною, яка мала читати ці звіти, що йде накопичення резервів, що туди завозять ці паливно-матеріали, що там от, як військові під виглядом цивільних, де вони розташовуються, на яких базах і таке інше. І от тоді феодосійська база, вона тоді в той період, прямо, ну, як підгадали, перелаштувалася. І, в принципі, вона є доволі важливою для того, щоб приймати танкери, які привозять паливо, щоб це паливо йшло на... Зараз воно йде не тільки на потреби Криму, воно ж йде на потреби угрупування на території, на півдні України. І от зараз от воно згоріло, і що тепер? От як вони будуть отримувати ці угрупування, як вони будуть це паливо, де вони будуть його брати, повезуть Кримським мостом? Тобто нам чекати чергової бавовни на Кримському мосту? Паромів нема, бази нема, залізна дорога? Ну, по-перше, ви почали з Курченка, да? Ви почали з того, що це база, яка будувалася ще навіть до Майдану. Так, вона ще до Кучми будувалася, але вона переоблаштовувалася. Да, ну, будувала, я маю на увазі, готувалася під, скажімо, військовий об'єкт. Ну, ми ж розуміємо, що якщо медаль за звільнення Криму датована 20 лютого 2014 року, російська медаль, то, ну, принаймні, хоча б за тиждень треба було затвердити і на друку. А насправді, я вам скажу, що я була, коли Феодосію, тоді ж я ж місцева, і Новий рік, ну, грудень місяць, посеред міста стоїть російське С-400 чи 300, не поймеш. Ну, тобто воно стояло. Це 13-й рік, це Майдан ще не переміг. От воно стоїть, і я коли питаю у місцевих, а що це? Мені кажуть, це якийсь день морського флоту росіян. Я кажу, який в них день? Він влітку. По-друге, знову ж таки, місцеві, і це бачили. Я теж дуже цікаво було спостерігати, що, наприклад, вони проводили, в них там аквалангісти плавали в січні в бухті, Феодосійській бухті, і на питання, а що ви там робите? Вони кажуть, ну ми там розміновуємо міни, так буває, там же купа після Другої світової війни, коли це ж затонулих кораблів, і час від часу по весні після штормів викидає міни на узбережжя, і дійсно аквалангісти це розміновують. І оці російські військові аквалангісти розповідають нам в січні до всяких штормів, що вони там щось розміновують. Що ви там розміновуєте? Ви там заміновуєте. І от ці речі серед місцевих грудень-січень було абсолютно зрозуміло, що відбувається. Знову ж таки, давайте згадаємо, що ці харківські домовленості Януковича, вони включали в тому числі спільну побудову цього самого Керченсько-Кримського мосту. Ну, тобто, Росія готувалася. От ми маємо сказати, вона готувалася за роки до того, що відбулося. Це головне, ну чомусь в нас навіть в нашій країні в це не хочуть вірити, починають звинувачувати, що от Майдан, тому що Майдан розпочався, Росія там щось, ну, начебто спровокувала. Такі, ну, всі чули такі розмови. Ну, давайте подивимось, коли вони почали готуватися, і коли були події на Майдані. І Майдан ну, скажімо, десь до січня місяця він був доволі миролюбивий, якщо там не було, ну, поки не почались там вже штурми барикад, не почалися будинок профспілок і так далі. Ну, для того, щоб провести таку операцію по захопленню, ну, по анексії Криму, по захопленню, її треба було готувати дуже заздалегідь. Зараз ми вже потрошечку всі починаємо розбиратися у військових справах, і ми знаємо, що будь-які дії на фронті, вони не робляться сьогодні на сьогодні. Тобто Майдан Янукович ще не встиг втікти, а медалька вже надрукувала. Так, медалька вже є.
Тому вони готувалися і вони шукали найбільш зручний момент. Вони вирішили, що саме Майдан, от поки в країні ситуація не дуже зрозуміла, ну, завжди під час масових таких дій, протестів, влада займається, ну, має займатися вирішенням цих питань, і трошечки зовні вона стає начебто слабкішою. Ну, так вважали росіяни, і вони цим скористалися. Тому, знаєте, переконувати, є такі речі, що краще погодитись з людиною, якщо він має думку нічим не обґрунтовану, а от ти наводиш аргументи, що ну тому що це треба було підготувати, можна просто прописати, є розвіддані, коли вони це все планували, починаючи там з харківських домовленостей ще. Але багато хто ну, от спровокував, так спровокував. Ну, Бог з ними. Пане Олексію, ну тоді ми говоримо про інше, що і нам звільнення – це теж операція, яка планується, готується. Це ж не просто зайшли з прапорами. Вирішили, давайте звільнимо. Ну, а чого раніше не звільняли? Ну, ще не зібралися. От зібралися, команди не було, да? Не було наказу. Не було наказу, то наказ прийшов, будемо звільняти. А з приводу нафтобази, ми так трошечки відійшли, це дійсно потужна база, де зберігалася велика кількість пального, паливно-мастильних. Казати, що їхні війська залишились без цього, ну це було б перебільшення. Є інші бази, не такі великі, але це дуже серйозно погіршило їхню логістику. Справа в тому, що з цієї бази були заплановані певні рухи, певний розподіл. Ну, кожна частина, навіть якщо вона не веде бойових дій, де знаходиться в Криму, вона щомісячно має отримати певну кількість, там, щоквартально, ну, щорічно, там, на рік ніхто не бо є там певна звітність у них. І зараз ці плани були зруйновані. Якісь запасні, ну, звісно, вони є. З іншої бази можна завести в якусь там енську частину. Але з ті бази, з яких хотіли завести, можуть завести в енську частину, з неї теж були плани кудись теж. Вона ж не просто, знаєте, стоїть головна база, велика база феодосійська, а навколо стоять запасні, і якщо це зруйнували, значить будемо запасні. Ні, вони теж працювали. Тобто зараз їм треба вирішувати, переписувати накладні, куди що розподіляти. Тобто це не вплине на так, як нам хотілося б, що вони залишаться без пального, але певні перебої цілком можливі в певних частинах. І ми це будемо чудово знати. Ну, у нас, я впевнений, в кожній, починаючи з бригади, в кожній військовій частині, що не менше в Криму, є наші розвідники, ну, плюс працюють підпільники, які чомусь називають партизанами. Точніше, вони були партизанами, вони ж там майже не ведуть бойових дій, вони спостерігають, допомагають прокладати маршрути ракет і так далі. Тобто, ну, багато чого доброго вони роблять, підпільники. Тому там, де ми будемо знати, що якісь є складнощі з паливно-мастильними, а це вплине обов'язково на завезення їжі, на завезення набоїв, на завезення снарядів. Тобто це ламають всю складну систему функціонування військового підрозділу. То тоді туди можна бити. Це буде, як так сказати, вікно можливостей вдарити саме по тому угрупуванню, по тій військовій частині, яка буде найбільш слабка в цей момент. Ну, навіть зенітно-ракетні комплекси, там вони теж не на електрики працюють, не від розетки, а від дизеля, від генераторів. Ну, щодо підпільників, щодо місцевого населення, яке проводить розвідувальну діяльність, до прикладу, повідомлення про те, що саме в тій самій Феодосії було затримано людину, яку звинувачують зараз в шпигунстві і зраді російської батьківщини, отак вони це трактують, нібито ця людина фотографувала російських військових, їх переміщення, відправляла фото в якийсь час бот, і він зізнався, що він відправив аж 1000 гривень на потреби ЗСУ, десь там задонатив. Звучить химерно, якщо чесно, тому що той, хто, ну, теоретично, професійна розвідка, звісно, не відправляє донати.
вона настільки своєрідна, що Ну, там ще мало буде в нього в одній кишені візитка Яроша, зазвичай в іншій Майкамф. Ну, ми це розуміємо, там же Але все тут по є і схемі. інший момент. Ми говоримо про те, що місцеве населення в окупованому Криму, чим далі, тим більше, особливо після російської окупації, починає знову ж таки усвідомлювати себе українцями, ну, тому що знову суто меркантильних речей. Бо ці в'їхали, найкращі землі забрали, пляжі перекриті, найкращі роботи. Ну, тобто, цього будемо жити багато, з місцевими не сталося. Частина була українських патріотів, вони є, але частина обивателів дуже незадоволені цим нашестям російської сарани. І це теж треба розуміти. Це ж, і от тоді, коли ми говоримо про це, як взагалі в даному випадку відбувається оця розвідувальна діяльність там на території Криму або контррозвідувальна діяльність. Тобто тому що росіяни, ми бачимо, що кожен тиждень щонайменше від 6 до 10 затримань, так вони називають їх українські шпигуни. Вони чомусь їх грибуть. Я хочу зрозуміти, це в них вони збожеволіли і це випадкові жертви? Чи це дійсно проукраїнські люди, ті люди, які допомагають ЗСУ, на ваш погляд? Я думаю, що для Путіна це дуже добра інформація, дуже приємна. Але навіть Путін, як людина все ж таки з Комітету держбезпеки, там теж люди мають певні критерії оцінки інформації. І якщо йому кожен день буде розповідати про 5-10 затриманих шпигунів, то це він не буде давати кожен раз по нагороді цим людям. Він зрозуміє, що просто йому питаються дати інформацію, щоб вона йому сподобалась. Тобто в цьому сенсі розвідка, контррозвідка, Путін... Це просто вислужування таке? Це вислужування. І я думаю, що там затримують, просто призначають винних. Затримати може за що завгодно. Це може бути навіть якісь побутові конфлікти, це може бути мілкий кримінал якийсь. Але підвести під те, що це людина... можна взяти телефон, там якесь природу зняв, там десь просто там пальму якусь там. Все це там от десь по координатах ти хотів. Ну, слухайте, я думаю, що це... Давайте не будемо принижувати наше головне управління розвідки, вважаючи, що ми готуємо таких розвідників, яких можна які донатять на ЗСУ, а яких можна це виходить скільки? 5 на день, це 150 на місяць. Ну, що це... Але з іншого боку, це не смішно, це ж репресії. Ні, так а скільки ж тоді 150 на місяць, майже 2000 на рік? Та ви що, слухайте... Слухайте, ми говоримо, що реальні невинні люди отримують по 20 років тюрми в результаті. Це тих, кого підловили. А скільки ж тоді там, слухаючи росіян, складається враження, що там взагалі нема російських військовослужбовців і якихось проросійських мешканців, а крізь наші шпигуни. Ну, то таке. А з приводу репресій, я впевнений, що саме так і відбувається. Я думаю, що вони ж повернулися до доносів, і я там написав на сусіда, що хтось щось написав. Ми вже пам'ятаємо, ну не пам'ятаємо, ми багато читали про 30-ті роки минулого сторіччя і про те, що багато людей було засуджено. Мої, до речі, були про дідусі, про бабуся теж в ГУЛАГі. У мене навіть є довідка, як вони вже коли звільнилися, вони там вижили в ГУЛАГі. Ну, то таке. І всі кажуть, що як же там мільйон чи там скільки мільйонів було репресовано людей. Але хтось задав питання, що ну, вони ж були репресовані по певних доносах інших людей, хто їх написав. Тому там вони ж хотіли, це притаманно росіянам. Вони хотіли руський мір хоч камні з неба, от вони і отримали. І зараз ці люди будуть писати, правда чи це неправда, але правоохоронні органи, ну, правоохоронні, це так не можна їх називати, органи репресій, вони чудово, залюбки взяли. Да, це можна назвати репресивні дії,
для залякування місцевого населення, бо я впевнений, що там мало залишилось людей з такою чіткою проукраїнською позицією, бо це небезпечно, і хто міг, от ви, наприклад, хто міг, тот виїхав. Ну, а інші мовчать. Інші Мовчать, просто але мовчать. є люди, які просто висловлюють, як ви сказали, на побутовому рівні незадоволення. Угу. І це можна страктувати. Ах, ти незадоволений, Значить, ти шпигун. значить, ти шпигун. З нами на зв'язку Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Нарімане, я вас вітаю. І я хочу розпитати вас про вашу поїздку до Туреччини, тому що вона має абсолютно правозахисний характер. Мова йде про захист і можливість обміну кримських політв'язнів. От які успіхи, які чи є щось, чи про що вже можна говорити? Доброго дня, дорогі друзі. Радий доєднатися до вашої дуже цікавої розмови. Слухаю її. Дійсно, дуже багато людей сьогодні в Україні і поза межами нашої країни опікуються питанням захисту прав наших громадян на окупованих територіях, в тому числі і в Криму. Справа дуже важка, тому що в першу чергу це залежить від тієї поведінки, яку демонструє Російська Федерація як держава-агресор, держава-окупант. І ми всі знаємо, що вона демонструє абсолютну зневагу до норм міжнародного гуманітарного права, і наслідком чого є вже тисячі захоплених в полон цивільних наших громадян, питання умов утримання військовополонених і, звичайно, питання загибелі наших громадян в російських в'язницях. Остання звістка, яка просто приголомшила мене, це загибель нашої журналістки Вікторії Рощиної. Я якраз саме в цей момент, коли, листаючи просто новини, знаходився на одному із заходів в місті Ескішехір в Туреччині, де з місцевою кримсько-татарською громадою ми обговорювали питання кримських політв'язнів, більшість з яких, як ви знаєте, якраз є кримськими татарами. Обговорювали питання, як вони можуть підтримати процес щонайменше інформування турецького суспільства щодо ситуації в окупованому Криму, тому що в Туреччині, наприклад, російська пропаганда, як в принципі всюди, дуже потужно працює, і десь ми, на жаль, як українська сторона, українська держава не зовсім допрацьовуємо, не вистачає десь потужностей, і тому ми провели такий адвокаційний тур 4 містами Туреччини: це Стамбул, місто Гебзе, Анкара, звичайно, і от місто Ескішехір, де зустрічалися з офіційними особами і з громадськістю. У мене особисто були зустрічі з членами делегації, парламентської делегації українсько-турецької дружби. Ми почули, що вони запросили нашу сторону до Туреччини і готові самі приїхати до Києва, щоб налагодити доволі таки, знаєте, не дуже активну співпрацю з українськими колегами. Ну тут краще, напевно, мій колега Ахтем його зміг би розповісти. Це саме він є членом цієї парламентської співдружності. Я зустрічався з головним радником президента Туреччини Ялчином Топче. Це людина дуже обізнана в питанні кримських політв'язнів. Це людина, яка з серцем на нашому боці. Хоча треба розуміти, що Туреччина в багатьох питаннях виходить з власних інтересів. Вона розуміє, що Росія не є її справжнім другом, але через питання свого міжнародного престижу, власних зовнішньополітичних інтересів, сьогодні вона, скажімо так, дуже наближається в своїх якихось позиціях до такої співпраці з Китаєм, Росією, деякими мусульманськими країнами Сходу. І це не те, що повинно нас турбувати, але ми маємо все враховувати і використовувати будь-які можливості задля вирішення власних інтересів. Туреччина на різному рівні підтверджує абсолютно підтримку територіальної цілісності нашої країни, і вони демонструють готовність
працювати в напрямку звільнення наших політв'язнів, цивільних полонених, військовополонених і так далі. Я чув це особисто. Якраз під час мого перебування в Туреччині турецький омбудсман Шереф Малкоч, який дуже тісно співпрацює з нашим Дмитром Лубенцем, він перебував в Росії. Спілкувався з російською колегою Тетяною Москальковою, але навіть ті крихти інформації з цього візиту нас не здивували, на жаль, приємно. Ми порушували питання щодо звільнення нашого кримського політв'язня Тофіка Абдулгазієва, який, ви знаєте, через дуже важкі захворювання знаходиться просто на межі смерті. Пан Шереф Малкоч звернувся до Москалькової з питанням щодо Тофіка Абдулгазієва, але вона цинічно, як завжди, сказала, що ніяких підтверджень того, що ця людина дуже хвора і вона може померти, у неї особисто немає, і тому питання якби не є доцільним, не є актуальним і так далі. От коли таке відбувається, ти просто, я не знаю, в якомусь шоці знаходишся, Тут особливо питання. коли Пане Наріман, тут тут питання, чому одразу і росіяни так себе поводять. Ми дійсно шоковані цим звірячою сутністю, але ж ми усвідомлюємо, що вони є вони. А от питання в іншому, тому що насправді Туреччина дуже важлива для Росії. Там складні стосунки, але тим не менш. Тут питання, а чи Туреччина дійсно намагається якимось чином, там якось кулуарно, наприклад, надавити на Росію, що, мовляв, це близькі нам люди, це близький нам народ, у нас велика діаспора. Як от пам'ятаєте, коли, наприклад, Росії вдалося звільнити одразу заручника в секторі Газа, тому що він був там російсько-ізраїльський громадянин. До речі, Росія прекрасно комунікує з Ізраїлем щодо палестинців долі. Тобто, от якось кулуарно, чи може Ердоган якимось чином, не тому, що він допомагає Україні, а тому, що він допомагає кримським татарам, якось з цього боку зайти? Чи росіяни взагалі не реагують? Саме над цим працюємо, але зараз поки що не вдалося переконати, я думаю, турецьку сторону остаточно в тому, що вона може пожертвувати якимись своїми долею, скажімо, стосунків з Російською Федерацією, але набути інші плюси щодо іміджу країни, яка може вирішувати питання звільнення військовополонених, інші питання і так далі. Тобто про 100% втрати для турецької сторони, якщо вона наважиться якось використати свої економічні, політичні та інші відносини з Російською Федерацією, мова не йде. Питання лише в тому, чи Туреччина буде готова десь отримати мінус для того, щоб отримати плюс. І це цей мінус, чим ми, в дуже принципі, умовний. працювали. Про що ви говорите? Мінус звичайно, дуже умовний, умовний, а от але, плюс великий. Плюс великий, і ми саме над цим працюємо. Потрібно розуміти, що в Туреччині дуже такий рельєф такий політичний, різноманітний. Там є політики, депутати парламенту, які абсолютно нас підтримують і дуже чітко підтримують Україну. Вони готові жертвувати певними речами задля підтримки України і звільнення наших громадян з російського полону. Але є така загальна ситуація, коли все ж таки є правляча партія, є президент, і вони більш обережні в своїх висловлюваннях, політиці, задля якихось тих інтересів, які вони десь говорять, десь ні. На жаль, поки що ситуацію сказати, що вона на нашому боці, я не можу. Хоча, знову ж таки, є абсолютне підтвердження того, що Туреччина все ж таки є нашим партнером, але не в тій мірі, в якій хотілося би нам як державі, нам як українському суспільству. Ми почули також те, що турецька делегація буде 24 жовтня цього року в Ризі на Кримській платформі, в парламентському вимірі Кримської платформи. На жаль, вона буде представлена лише заступником спікера турецького парламенту та головою групи українсько-турецької дружби, з яким я якраз зустрічався
зустрічався. Хотілося б більшої статусності, але і це вже велике досягнення на тлі того, що ми не завжди отримуємо тих гостей на наші заходи, яких бажали би. Я думаю, це вже непогано, і це люди, які в принципі нас підтримують, і це дуже добре. Нам треба продовжувати працювати, щоб Туреччина все ж таки зрозуміла, що саме підтримка України конкретними діями є в інтересах Туреччини. Я саме на цьому наголошував, що будь-яке посилення Російської Федерації через окупацію українських земель і використання південних наших територій в військових цілей, про що ви і говорили, також є посиленням Росії в Чорноморському регіоні, а це ніяк не на користь Турецької Республіки. В той самий час, як Україна і Туреччина не мають якихось там військових суперечок ані сьогодні, ані в найближчому минулому. Цього не було. Я хочу ще спитати про можливість розвитку цієї вашої місії, тому що вона дуже важлива. От ми не дарма згадали про Вікторію Рощину. Розумієте, справа в тому, що очевидно, що українських дипломатів і будь-яких дипломатів, консулів, країн, які однозначно підтримують Україну, не допустять до українських ані полонених, ані в'язнів, а тим більше до кримських політв'язнів, бо Росія вважає їх російськими громадянами. Але, наприклад, ті країни, які потрібні Росії, і які могли би, той факт, що хтось з цих країн відвідує ці суди, наприклад, та ж Саудівська Аравія, є багато країн, в яких той же Китай, та ж Туреччина, яких потребує Росія. Сам факт того, що хтось опікується долею ув'язненого, може призвести до того, що, принаймні, цій людині дадуть ліки вчасно, коли вона захворіє. Чи є можливість обговорити оцей людський вимір десь, наприклад, не тільки в Туреччині, а в інших країнах, які вже проявили свою таку посередницьку гуманітарну місію по звільненню політв'язнів, по звільненню полонених? Ви знаєте, це все можливо, але треба розуміти, що Росія буде вимагати щось для себе. Тобто, коли будь-який представник одних з тих держав, які ви маєте на увазі, звернеться з проханням до російської влади відвідати, бути присутнім, отримати інформацію, їм одразу скажуть, а ми хочемо. І тоді така країна, вона має пожертвувати чимось своїм, чи звернеться до нашої держави, скажуть, а що ви можете нам відшкодувати, так скажемо, от ці втрати, які від нас вимагає політичні чи економічні російська сторона за виконання нашого прохання на вашу користь. І ось тут ми маємо що пропонувати, маємо про що спілкувати і так далі. Однак навіть щоб досягти такого результату, нам треба незупинно просто працювати з цією стороною. Тобто працювати з арабськими країнами, працювати з Туреччиною і так далі. Це потребує певних ресурсів, це потребує часу. Тобто, щоб представники нашої правозахисної спільноти, в першу чергу нашої влади, працювали з турецькою чи іншою стороною. Є, наприклад, у турків певне запитання щодо тих турецьких бізнесменів, які мають проблеми, на жаль, в Україні при реалізації різних інвестиційних підприємницьких проєктів і так далі. Вони бажають захисту, вони бажають певних гарантій, яких в багатьох випадків українська сторона не завжди може додати. Так от, якщо ми всередині своєї країни зможемо забезпечити турецьким інвесторам більш такий привабливий клімат, ми зможемо захистити їх від проявів корупції різного рівня і так далі, то ми будемо мати, наприклад, дуже великий вплив на політику Туреччини. Тобто вони в обмін будуть готові для нас зробити щось таке, що ми просимо їх зробити. Тобто це має бути цікавим для всіх сторін. І ми маємо запропонувати постійно нашим партнерам щось цікаве, щоб їх заохотити, щоб їх, можливо, погіршені стосунки з Росією через вимоги якось звільнити, захистити, створити нормальні умови для українських військових чи цивільних полонених, вони були компенсовані. Тому що, на жаль,
політика, вона реалізовується саме таким чином. Там є прояви людяності, але є і питання конкретного інтересу для держави. Дякую, пане Нарімане. Я сподіваюся, що ми все ж таки застосуємо всі ці можливості такої кулуарної, дипломатичної, навіть економічної дипломатії для, зрештою, посилення ваги України і для покращення наших дипломатичних контактів задля, безумовно, звільнення і українських громадян. Подякуємо Наріману Джелялу, першому заступнику голови Меджлісу кримськотатарського народу. І ми повертаємося до розмови з Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, до речі, оця історія кримських мешканців Криму і війни Росії-України. Буквально на минулому тижні повідомлення про те, як українська розвідка провела якусь карколомну операцію по вивезенню родини офіцера українського військово-морського флоту. Людина служить в військово-морському флоті, походження з Криму, родина, мама, тато, племінниці, тобто частина родини там. Люди, літні люди і навіть 11-річна племінниця були арештовані ФСБ, утримувалися там кілька діб. З цього військового взяли обіцянку, що він протягом 5 днів з ними зв'яжеться з ФСБ на предмет, значить, попрацювати. Це не єдиний випадок, коли ми знаємо, що росіяни утримують в заручниках членів родини для того, щоб вплинути на українських військових. Ми бачимо, що є і переслідування, і обшуки у родинах, наприклад, інших кримських військових, які служать в ЗСУ. І от ми бачимо, що українська розвідка, там дуже була цікава, те, що мені розповідали, дуже цікава історія. Там на човнах, там, це шпигунство, це прям шпигунство, як їх звідти вивозили. От з цією ситуацією, бо це очевидно, Арабські Емірати, Туреччина, багато ми можемо, але Путін же не реагує. От українська розвідка, що вона може робити з цією ситуацією, тому що насправді багато мешканців Криму, їх близьких родичів воюють, впряму воюють. Ну, що робити? Росіяни, звісно, будуть використовувати вплив на наших військовослужбовців через родини. Це звична практика для російських спецслужб. Вивозити, це попрацювало непогано, бо я деталі цієї операції не знаю, але вони там на лодках через... Тобто там було тобто це дуже красиво, прям шпигунський трилер. І це 73-й випадок, 73 випадки, в них 73 врятовані людини. Тобто, якщо у нас є прям служба спеціальна. Звісно. Якщо вони на човнах це зробили, то ці ж вже похилого віку, скажімо так, родичі, вони ж не випадково опинилися на березі. Очевидно. Тобто це була підготовка, і вона проводилась так, що ФСБ і інші російські служби вони не побачили. Тобто це навряд чи були телефонні дзвінки, це значить, що була якась людина, яка підходила, щось передавала, якісь, точно шпигунські, але це означає, що мережа працює. Тобто, ще раз, щоб ці люди, це ж не військові люди, вони, та й військовий не одразу би зорієнтувався, а це люди цивільні. І щоб в певний час вийти, щоб ці люди в певний час доби вийшли саме в цю точку, хтось мав їм розповісти так, щоб ніхто... В той момент, коли вони під наглядом ФСБ, бо ФСБ чекає, що їх родич військовий український зв'яжеться. Тобто вони ж під наглядом були, ми ж не сумніваємося. Давайте пофантазуємо, що може в тому ФСБ і були наші якраз... Оце дуже цікава думка. Бо по-іншому важко це зрозуміти. Ні, це нормально. У нас багато прилетів до нас гелікоптер, ми вже знаємо. Багато чого робить речей наша розвідка. Тут ми маємо пишатися цими людьми. Ми не все знаємо, але ті крихи, частинки, які до нас доходять, вони надихають на те, що служба працює дуже непогано. Подивимося. Але є і зворотнє. Багато тих, хто служить, багато тих, хто має дотичність до окупаційної армії, до окупаційних військ, адміністрації навіть більше, їх родичі тут.
От чи маємо ми використовувати ті самі Я методи думаю, тиску на що родичів? Я думаю, що, по-перше, в них, я не думаю, що якщо тиснути на родичів, подивитися що ці відео, де спілкуються військовополонені російські зі своїми родичами. Ну, я розумію, що це не шаблонне спілкування, там різні бувають випадки, але переважно, може, так підібрали, переважно, що мені не здається, що це якась близькі відносини між людьми, що, якщо сказати, тиснути на якогось військового, який воює по тому боці через його якихось родичів, я думаю, там тиску, для нього це не буде тиск. Він там може припустити, що він може сказати у відповідь. Вони трошечки інші ментальні люди. Для нас це важливо, для нас родини зв'язки, вони всередині нас, а не на показ. А росіян це вони показові, насправді там. Я знаю, що на жаль, багато моїх друзів, знайомих вже загинуло. І я знаю, що роблять з грошима, велика кількість. Ну, принаймні ті, що служили в моєму підрозділі, загибли, то батьки, родичі, отримавши гроші, там, я не скажу, там, я не хочу помилитися у відсотках, але великі гроші передавалися в той підрозділ, де служив їхній загиблий. Причому передавалися, як то кажуть, це можна сказати, неофіційно, неофіційно, тут передавалося просто комусь, кого вони знали, перерахували просто там 200-300 тисяч, просто на картку. Без прохання звітуватися. Це десь рік тому перерахували на картку. Не мені там, я вже був звільнений, хлопець те саме і ми. Що треба було, поспілкувалися, що треба, і купляли там різні речі, там починаючи від окулярів, тобто просто їздили, скуповувалися і розподіляли, саме необхідне, виїжджали на я про що це, для чого це кажу, що інші родичі, скажімо так, загиблих роблять те ж саме. Може, просто це був доволі близький знайомий, це те, що ми ходили разом, в тому числі. Побратими скидаються одразу для родичів, для сиріт. Це окремо. Це вочевидь. Ходили, просто через мене пройшло, скажімо так, а інші загибли, які в іншому взводі, скажімо так, в нашому ж батальйоні, теж вони отримують. Я не знаю, як там, куди вони спрямовували саме ці гроші. Тобто це може бути на квадрокоптер, на якісь такі. У нас цей випадок якраз пішов, люди виїжджали, і хлопці, що треба? Написали і поїхали по списку, познаю. Росіян абсолютно не так. Так, там по-іншому росіян. А з приводу, звісно, коли хтось загинув, то це не можна сказати обмін. Одразу треба ж, поки людина отримає якусь компенсацію, поки ще щось, але треба зараз привезти, треба організувати поховання. І скидується все без розмов. Тобто там все дуже просто. І ще два слова про... Це таке важливе питання для багатьох, не всі це розуміють, переходячи до великих заробітних плат, які отримують військовослужбовці, особливо на нулі. По-перше, я пропоную всім, хто хоче так гарно заробляти, будь ласка, є там місце, вільних місць вистачає, тобто там є навіть, я б сказав, дефіцит певний. А скільки люди витрачають на самозабезпечення, донатять самі собі, так найбільше донатять на армію саме військових, щоб родини військових. Військові, родини військових. Мої знайомі, побратими, я говорю, скільки ви? Та у нас є така, це по аналогії чорна каса, вона не чорна, звісно, не в тому сенсі чорна каса. Спільна каса, так, сленгово. Скільки? 20% без розмов. 20% це саме туди, це на підрозділ.
Я говорю, ну це на те саме, там, ну щось на там, купити якісь там окуляри, чи там щось таке, ні, ну що-небудь. Я говорю, ні, це окремо. Це окремо. Ми для те, що треба для себе, те, що там не вистачає, якісь там для нострія, для там, ну, одягу, для зброї щось там удосконалити. Це ми окремо. Це от іменно саме на підрозділ. Я говорю, так це ж скільки ж виходить? Говорить, ну, десь на самозабезпечення ну, десь приблизно половина грошей уходить. Тобто 20% йдуть одразу в спільну касу, а ще десь приблизно стільки ж витрачається на себе для не на їжу, а саме для, ну, на військові, на форму, на зброю, ну, на все, що потрібно. Тому от це з приводу великих грошей, які люди отримують, ну, поділити навпіл щонайменше. Так це коли нема термінових потреб, а коли хтось загинув, борони Боже, чи хтось потребує лікування. От є таке все ж таки військове братерство. Люди, які там вже, от ви казали, пішли перукарі, пішли люди там, просто цивільні люди, вони там. Мені довелося бути з такими людьми одразу на початку повномасштабної. Я ще рік побув на повномасштабній, потім, пробачте, за віком мене звільнили. І якраз в моїй групі, це було під Києвом, нас було 15 людей, і раз, два, ну, коротше, людей більше 10 були колишні цивільні. Ну, знаєте, вони таку дурню робили, але вони, що правильно, вони, ну, це добровольці, це люди, які прийшли самі. Ну, наприклад, гелікоптер летить, да? Ну, були Лютиш, там таємниці нема, Лютиш, Гостомель. Вилітає. Ну, вперше, да? Ну, що треба робити? Ну, чомусь не було команди повітря, тоді ми ще казали воздух. І хто всі розуміють, куди треба, ну, тікати і ховатися. Да, ну, сховано, зараз бахне. Що робили ці люди, які тільки, ну, от, декілька. Це було, що я вам скажу, коли це було. Це було десь 5-8 березня, 15, ну, то березень, початок березня місяця, вивели нас десь вже 10 квітня, по-моєму, плюс, я точно, ну, це яка різниця. Ну, березень. І залітаю з Київського моря. Ви що? Люди, телефони і знімати. За шкірки. Дехто хапав якусь стугну і стріляв в той вертольот. Стріляти не треба. Причому чимось тим, чим вертольоти не збиваються. Ні, ну просто брати. А потім, я не хочу цих людей ображати, це дуже такі, дуже добрі хлопці, а потім вони, ну, через пару місяців, вони впитали ще як в себе цей дух такого армійського. Там є багато негативів в армії, але є таке армійське братерство. Стосовно щось треба, щось тобі треба, тобі допоможуть. Це не тільки стосується грошей, там, це стосується, ну ти втомився, так, щось, давай я так зроблю. Тобто відносини між людьми, переважна більшістю, ці відносини, вони суттєво відрізняються від відношень між людьми в цивільному житті. І вони такі, що якщо б ми так відносились один до одного, крім війни і крім армії, ну це було б, я думаю, у нас була б дуже велика перспектива. В чому тут? Це просто, це, знаєте, ну, може, я не знаю, хто ваша аудиторія, може, не всім подобається, це дуже схоже на атмосферу всередині Майдану, яка була. Тобто, коли люди один одному готові допомогти. Ну, це має причину, тому що якщо єдина можливість вижити для тебе особисто, це спертися на тих, хто поруч, і захищати тих, хто поруч. Пане Олексію, і от я хочу, ми так плавно вже підійшли до якраз дуже важливої теми, до можливості, оце кордони 91-го року, звільнення Криму. На ваш погляд, взагалі, коли це можливо? Як це можливо? От як ви бачите цей момент? Я вам скажу зараз якісь речі, а потім, що я хочу, там, закликаю до зміни
територіальну... слава Богу, ми не Росія в нас. Ні, так у нас є така кримінальна відповідальність, якщо людина каже, що... Тобто ви ставите під сумнів, що зараз це можливо? Ну, я просто почув, по-моєму, сьогодні чи вчора, бо ніч така була, що тут вже не розумієш, де день, де ніч, якийсь не комбриг, комбат якийсь. І в нього брали інтерв'ю, і він каже, що це так дивує ці фрази про те, що треба вийти на кордони 91-го року. Говорить, поки що останні півроку, ще рік навіть вже можна вважати, ми виходимо на кордони 91-го року, тільки в інший бік. Угу. Говорить, ми відходимо. Це він порівняв таке, може, не дуже приємне порівняння. Він каже, що це те ж саме, що... А ми продовжуємо казати, всі зараз, от ще трошечки вийде на кордон, це як людина на милицях з апаратом Елізарова на ногі. І він, ще трошки і кава в Криму. Він йде, але йому важко. І тут ця людина піднімає голову, каже, завтра побіжимо марафон. Оце він так порівняв. Тобто людина намилиться, говорить, нас тиснуть, нам дуже важко, нам, дай Боже, втриматись. Який кордон 91-го року? Про що ви кажете? В який спосіб? Я теж, в мене великий сумнів, що ми найближчим часом зможемо це зробити. За рахунок чого? Давайте. Давай, я не проти. Що має бути, щоб це стало можливим? Як має виглядати оця обстановка, армія, кількість зброї, в якому стані має бути Росія? Є якісь маркери, за яких це стає можливим? Ну, ідеальний для нас варіант, щоб почалося те, що було в 1917 році, коли російська армія просто пішла з фронту, не виконавши своїх обов'язків перед іншими членами Антанти, просто розбіжав. Тобто штик в землю, коли... Штик в землю, да. Це, мені здається, це було б найбільш добрий варіант. Другий варіант, це він пов'язаний і з зброєю, яку нам мають придати, і з якістю цієї зброї, з економічними проблемами всередині Російської Федерації. Там може буде підніметься зараз знову, він поновлюється комітет російських мотинів. Як він? Не комітет російських мотинів. Там родичі. Але вони теж якісь хворі, там теж, так от поки що. Путін цього дуже боїться, бо під час чеченських війн він вплинув цей комітет на певні дії, він міг підняти хвилю, а для Росії це найбільш небезпечно, бо тоді всі побачать, що король та голий, то вони прощають, у них вже така домовленість між владою і людьми, що ми вам багато що прощаємо, що ви робите, але ви нам маєте дати відчуття величі, відчуття сили, а тому лідер має бути другий після Бога, чи Бог другий після цього лідера. А коли він слабкий, він не цікавить, його одразу він буде знесений навіть не людьми, а, скажімо, політичною елітою. Тобто мають бути економічні обставини, соціальні певні процеси всередині Росії. На це потрібен час. Всередині Російської Федерації. Я це навмисно кажу, щоб не було оптимізму. В нас нема таких сил та засобів, щоб це можна було зробити виключно військовим шляхом. Ми це зробити поки що не зможемо. Який ще варіант? Дивіться, Росія, коли почала все це, вона теж дочекалася певних обставин, в рамках яких вона змогла діяти військово. Я тут з вами погоджуюсь, що для того, щоб проводити військову операцію, потрібно, щоб склалися умови. Ці умови потребують... Щоб ворог був більш... Ті сили та засоби, ті сили, скажімо, які є в нас, і які зараз є у Російській Федерації, я маю на увазі не тільки кількість. Технологічної переваги ми не маємо над російською зброєю. В нас приблизно однаково. Кількісні вони нас переважають. В кількості снарядів, в кількості дронів, в кількості важкої техніки, в кількості людей. Ми могли б досягнути переваги завдяки технологічній перевазі. Тобто Але ми не члени клубу, нам не дадуть найсучасніше. Найсучасніше ні. Просто, F-16, Міраж – це непогані літаки, наприклад, але вони, пробачте, їм вже по 50 років. Так.
Але щоб отримати F-35, Ну, треба бути партнером поза межами НАТО або, ми F-35 ми не або, отримаємо. або І в НАТО. ні, Ну, я так умовно кажу. Ну, я F-117, кажу, ні наприклад, Б-1, той же ні Ізраїль або Б-2, ні Туреччина. навіть Б-52 ми не отримаємо. Мгм. Я так думаю. Ну, є така проблема. І, до речі, наші виробники зброї говорять, що нам досі ми не маємо доступ до величезної кількості технологій. Ну, тобто, є певні таємниці, які Ну, нам, це ну, тобто, це очевидно. реальність. Це очевидно. І ще, що могло би вплинути, це, звісно, якщо б наші партнери створили би певну коаліцію, це якраз, я так розумію, наступне питання про Північну Корею, для боротьби з агресором, з окупантом, як вони колись робили буря в пустелі проти Саддама Хусейна, звільняючи Кувейт. І Мгм. тоді би можна було таким чином перемогти Російську Федерацію вже безпосередньо на полі бою. Самостійно, не маючи технологічної переваги, не маючи розхитування. Ми розхитуємо, але воно не розхиталося. Не маючи проблем, великих проблем всередині Російської Федерації, те, що зараз є, ну подивіться, скільки наших військ. Ну, ми можемо приблизно, якщо ми кажемо, що росіян в 3-4 рази більше, в 5 разів більше. Росіян 600 тисяч, скільки нас? Тобто ми не кажемо, скільки Слухайте, нас, ну, розділіть для 600. початку треба подивитися, як іде мобілізація. Ні, просто Ці поділіть. істерики викликають ідея стати на облік. Я просто до того, що ми кажемо, що є велика таємниця, скільки в нас людей, хоча це не велика таємниця. Якщо подивитися росіян, чому що це чудово знають. В них, мені здається, вони давали дані, в них 26, у нас 8,5 мобілізаційний резерв, з якого, як ми бачимо, тепер ми починаємо віднімати 1 мільйон втік, 2 мільйони броньовані, там чи 1,5. Мобілізація це важливо, але Ну, тобто, оцей момент, тут теж треба розуміти, що в тому стані, в якому зараз є Путін, він може в будь-який момент відмінити ці виплати і просто згрести. І, до речі, вони підуть. А вони нічого не зроблять. Ну, тобто, російські громадяни, він може набрати, він зараз виплачує їм величезні гроші, да, він платить величезні гроші тим, хто виробляє зброю, але завтра, якщо він зробить систему ГУЛАГ, йому буде треба. І оця армія з заградотрядами за спиною, не питання, росіяни це ще проковтнуть. Поки ще він, здається, їм всесильний. Ну, проковтнуть чи не проковтнуть, це все ж таки повторення історії не буває, буває тільки фарс. Я не впевнений, що йому вдасться це зробити. Якщо він оголосить повну мобілізацію, то росіяни, ну, в них безсмислений, безпощадний, да, вони не можуть організувати щось таке, але Путін... Він має бути слабкий, щоб вони піднялися на Я бунт. про що кажу. Слабким він стане, якщо він оголосить мобілізацію і почнуться комітет солдатських матерів. Для цього ми маємо їх бити. Почнуться тоді певні протести, а в них же, ну, у нас, ну, знов-таки відрізняються наші майдани від російських, але в них теж був 91-й рік, і в них були масові виходи на вулиці людей. Там вони тоді, правда, там Єльцин для них був такий велика ЦБ, хоча вони стріляли по своєму парламенту. Вони там намагалися лягти під танки навіть, ну, в часи ГЧП. Тобто в них такі можливість так спалахнути, але це буде короткотривало. Це не буде, по-перше, це буде безсистемно, бо нема в них центрів, навколо яких вони мали би єднатися. Ну, щоб, хоча у них є там Регіональні моменти. Регіональні. Ну, дивіться, в той момент, до речі, звільнилися країни Балтії одразу. В той момент, коли почалася ця внутрішня російська калатнеча... Я з цього боку, я розумію. Тобто, от... Я хотів казати, що це є вікно можливості, які ми могли би використати, але в нас нема того потягу з броньованим вагоном, на якого ми могли б їм туди Леніна прислати. От в чому проблема. Там в них якісь, ну, я не знаю, хто в них може зараз взяти на себе роль лідера. Ніхто. Але от Кадиров хоче вбити там ще когось. Тобто там починаються якісь такі процеси абсолютної некерованості. Керімова, а Керімов Кадирова. Ну, тобто, щось відбувається. Це найкраще. Якщо почнеться протиборство між... Ну, там були якісь,
як його, Паладін, да? Приватна військова компанія, і той керівник казав, що ми не будемо як вагнерівці, як Пригожин, ми будемо йти вже на Москву до кінця, бо Путін слабкий, його треба змінювати. Тобто є якісь сили, які могли би... Іншими словами, ці умови можуть створитися. Вони створюються потрошечку. Як ви думаєте, скільки для цього потрібно часу і в якому стані має бути українська армія в той момент, що от умови склалися і ми можемо зайти і звільнити наші території, бо росіянам не до того. Вони роз'єднані, вони кожен займається своїм. Тобто ми умови зрозуміли, але ми ж теж маємо бути в певному стані в той момент. Ми маємо поки тримати оборону. До речі, якщо у них почнуться якісь протидії між там, ну, наприклад, Кадировим і Путіним, ну, умовно кажучи, да, то нам треба підтримувати обидві сторони. Ну так, так, вболівати за обидві сторони. Дякую вам, пане Олексію. З приводу того, що коли стануться такі умови, коли це можна буде, чи яке саме питання? Я про те, що в якому стані маємо бути ми. Тому що в нас теж є своя проблема. Як тільки нам стає легше, ми одразу все забуваємо. Нам треба, по-перше, буде все ж таки з мобілізацією трошки розібратися. Я не хочу піднімати це питання, бо для мене воно дуже болюче. От сьогодні вечором подійти на Арсенальну, подивитися, що там відбувається. Там батальйон можна, бригаду можна сформувати із людей, які не виглядають хворими, хіба що на голову. А от щодо часу, коли це може статися, ну це є такі прогнози, причому прогнози не в якогось таблоїду, а з різних розвідок. Я не кажу, що в мене якісь такі таємні дані, але є відчуття, от, розуміння. Ні, ну нас збирає інколи в головну. Ну, це теж не є таємниця, що людей, які намагаються висвітлювати якісь події на фронті, інколи ми зустрічаємося і в Генеральному штабі, в Головному управлінні розвідки. Нам не дають указівки, вони просять задавати питання, щоб вони нам відповідали, це такі клубні зустрічі, коли ти чуєш. Щоб ми не казали, щоб ми, ну, інколи деякі речі, вони не видають нам таємниці, але просто розставляють акценти. До речі, от дуже мені сподобалось, як розставляє акценти Буданов. Він так виглядає трошки, він така людина, коли це не камеру, він трошки по-іншому спілкується, і людина з високим IQ, я так вважаю. Ну, судячи з того. Так от, всі ці люди відкрито прогнозують, що вирішиться не коли ми переможемо Росію, а хто переможе в цій війні. Тут взагалі питання стає дуже жорстко. Десь до кінця літа наступного року. Найбільше бої очікуються навесні наступного року. Готуються вони. І по великому рахунку ці бої і вирішать питання війни і питання існування нашої країни. Ну, тобто, на чию сторону перехилюся терези? Ми кажемо, що ми обов'язково переможемо, але нам це ніхто не обіцяв. Перемогу ми маємо вибороти, але ще раз, це не... Це дуже важлива думка. Це важлива думка, тому не моя думка важлива, це просто для глядачів припинить самі собі казати, ми обов'язково переможемо. Ну, ми ж обов'язково переможемо, це просто питання часу. Данішано. Ні, для цього треба докласти зусиль. Це не факт. Причому спільних зусиль. Ми можемо програти цю війну, і ми можемо, про це каже наше політичне керівництво, тільки дуже обережно. Ми можемо втратити нашу державу. Ми можемо втратити нашу державу, подумайте про це. І коли тут будуть, борони Боже, в Києві росіяни, то ви не зможете, ті, хто нас може чує, ви нас не чують, вони інші дивляться програми, якщо щось дивиться, ви не зможете збиратися ні на Контрактовій площі, ні на Арсенальній, в кав'ярні попити каву. Знаєте, от ви навели приклад 917 року в Росії, оцей штик в землю. Це ж насправді це була програма агітаційна, її добре описував Троцький. Такий батько більшовицької риторики і від більшовицької пропаганди. Він описував це як програму, це агітатори в окопах і все проче. Справа в тому, що під цей вплив більшовизму, які там російські імперські солдати просто покидали зброю та пішли з окопів додому, тим самим, під час Першої світової війни. Але під цей вплив потрапили і українські військові.
Ми бачили, оця історія, насправді це стало, оце таке, оце все стало причиною почитайте. фактично падіння Української Народної Республіки. Тому що коли в нас, пробачте, але коли в нас 30 студентів стоять і намагаються зупинити бронепотяг Муравйова, а в цей момент Ніжинський гарнизон ветеранів, фронтовиків плювати хотів, що тут ідуть більшовики, землю дадуть, от це от все. Тобто ми мали ветеранів, ми мали армії. Тут людей, які мали би стати боронити країну. Але виявилося, що хай це будуть добровольці. Закінчилося дуже погано. Два слова, я розумію, що час вже виходить. Ну, по-перше, що відбувалося в ці роки на Київщині, принаймні, ну, зараз не дуже популярним стає в нас Михайло Булгаків, але почитайте «Дні Турбіних», і там навіть фільми, які знімалися в Радянському Союзі, там чітко показано відношення тих людей, ці ж люди. Ну, слухайте, мій прадід був в царській армії, навіть мав ці хрести. Але він потім був в УНР. Він зробив для себе вибір. Це правда, мій теж. Да. І потім був інтернований в Польщі. Ні, потім він був у Гулагі разом з моєю прабабусею. Тобто ми говоримо про те, що ця історія може повторитися. Вона може повторитися, да, але... І для нас в тому числі, коли ми чекаємо, що для нас буде спасінням, якби вона повторилася для Росії, але вона може повторитися і для нас. І це треба пам'ятати, і для цього треба... Це є той момент. От те, що це якраз була втора частина, хотів сказати дві речі, це була втора. Тоді ми не змогли відстояти нашу незалежність, тому що багато хто повірив в солодкі обіцянки большевиків. Ви знаєте, якщо ми і далі будемо продовжувати вірити в солодкі обіцяння кого-небудь, то, повірте, ні у кого нема бажання вам віддати щось своє. Якщо вам щось кажуть і хочуть вас до чогось долучити, і ви не розумієте, хто товар, де товар, то товар ви. Це Дякую. дуже просто. Дуже дякую вам, пане Олексію, за таку прекрасну і таку ґрунтовну розмову. Подякуємо Олексію Гетьману, військовослужбовцю, військовому експерту. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. На все добре, побачимося і безумовно будемо говорити про Крим.